Привіт, ви на каналі Сотка Радості, Київська область, місто Яготин. Перед вами інжирний нектарин італійської селекції Донат. Це друга вегетація. Саджанці робив я із черенків Коліманька. Довго чекав цих плодів, це найочікуваніший. Такі плоди вже, звичайно, перші не дуже великі, але дочекаюся і наступного року. Ось ще такий саджанець, тут їх більше. Такі нектаринчики. Швидко вступаю в плодоношення. Маю 4 саджанці, так що для тих, хто не має змоги вирощувати, я надам можливість скоштувати наступного року ці плоди. Такі плоди. Вже в ньому дірка, мабуть, мурахи їдять. А так бачу, і там мурашки лазять. Мабуть, дуже смачний. Зірву кілька плодів. Ага, не зривається, треба прокручувати. Уже сок біжить по пальцям, дивіться. Спробую витягнути якось цей. Дуже соковиті. І знову мурашки їдять. Ну що ж, підемо важити. Не перемикайтесь. Ось донат уже на столі. Вилазять мурашки. Гади. Давайте зважимо. А потім розріжемо. Заглянемо всередину. 53 грами. 58 грам. 36 грам. Аромат не передати словами. Так, розрізаю. Ось такий він зсередини. М'якоть білого, ніжного кольору. Кремова консистенція і, звичайно, аромат неповторний. Просто тане в роті. За весь час це найсмачніший нектарин, який доводилось скуштувати. Кому сподобалось відео, поставте лайк. Підпишіться на канал, а далі буде.